Доброго дня всім. Якраз мені потрібна тортілля. Але я хочу подивитися, чи термін добрий. Лаваш. І лаваш є. До 18.03. Добре. Берем тортіллю. До речі, ну зараз в акції. І берем лавашик. І лавашик. Будемо смачненько робити. Вкусняшку. Зараз візьмемо намасте. Так, візьмемо намазанку, як я кажу. Ну, я вам секрет не буду зараз знову відкривати. Будемо робити смакоту. Побачите на відео. Зараз щось виберемо. Так, ну що ж, ми вже всі вдома. На кухні. Рецепт. Зараз я вас всіх понагодовую. Так, лавашик. Вірменський лавашик я взяв. В АТБшці. Нам потрібно зараз буде його з ним трошки побавитись, як то скажуть. Понарізати. Так, щоб, знаєте, щоб його не відкривати, так як він був запечатаний, так будемо його і нарізати. Так, дощечка, ніж. Будуть такі швидкі закуски, хочу зразу вам сказати, але, знаєте, дуже-дуже круті. На стіл, знаєте, якщо до вас прийшла сусідка з третього поверху, і ви хочете її здивувати, будь ласка, зараз ми вам продемонструємо. Ось прийшла, і ви там сіли балакати про новини. Новини невтішні. Добре, але зараз не про новини. Зараз я вас всіх понагодовую. Ріжемо ось на такі смужки. Бажано, щоб всі були плюс-мінус одинакові. Я беру ножницями, тому що я не думаю, що ножиком буде зручно нарізати. Ось так вирізаємо. Зараз я наріжу, і ми з вами зустрінемося. Так, у мене ось вийшли ось такі смужки. Тепер всі будемо ми ось так відкривати і просто різати їх по половинці. Просто всі беремо і ріжемо пополам, навпіл. Ви знаєте, також можете залишати в своїх коментарях теж швидкі такі закуски. Знаєте, де буквально 2-3, ну, максимум там 4 інгредієнти. Зараз, знаєте, інтернет відкритий для всіх і можна дуже багато знайти всяких закусок. Я цю закуску побачив на Фейсбуці, вона мені дуже-дуже сподобалась. І я вирішив вам показати. Можливо, теж у вас є якась така ваша така цікава фірмова закуска, яку ви робите постійно ну, на свято, там, може на ще якісь ваші заходи. Тому залишайте в коментарях. Буду вам дуже-дуже вдячний. Можливо, я вашу закуску покажу у своїх наступних відео. Так, все порізали ось на такі смужечки пополам. І зараз будемо їх намащувати. Ось тим. Ну, можете мене виправляти. Я не знаю, як читати правильно по-польськи, на польській мові. Ну, скажімо, це намазанка, як я кажу. Намасте із АТБ. Вирішив взяти. Все ж таки вирішив взяти, тому що постійно беру цей такий сир у відрах. Вирішив взяти ось такий пікантний мексиканський смак. Я думаю, що це буде навіть трошки смачніше, різноманітніше для мене. Ой, що ж мені так тяжко відкривається. Ось. І тому будемо зараз намащувати цим намасте. До речі, хочу вам сказати, що сюди можна навіть, щоб зробити економніше, можна використовувати плавлений сирок. Ну, а можна взагалі взяти, приготувати майонез, майонезний соус і майонезним соусом. А я хочу намастити цією лацяти чи ласяти, не знаю як правильно. Зараз я буду змащувати всі смужечки цією намазанкою. У мене є ось такий спеціальний ніж для риби, яким я користуватися не вмію. Я навіть не знаю, чи це дійсно для риби. Пам'ятаєте, як в кіно «Москва слізам не вірит»? Як вона прийшла, ця дівчина, знайомитися з
з матір'ю цього хлопця, цього чоловіка, і вони подавали рибу. А вона сказала там зараз цим до того хлопчика, який сидів за столом. Я вже дуже так згадую, бачите, ковиряюся в своїх мізках і хочу згадати, як там подавали, як вони сиділи. І вона сказала до цього хлопчика, мати цього чоловіка сказала до хлопчика, що ти неправильно тримаєш ніж, ти що не вмієш тримати ніж, як їсти рибу. І вона потім говорить до цієї дівчини, беріть рибу, їжте, дуже там смачна. А вона каже, ні, у мене алергія. От, тому зараз ми з вами будемо краще оцим ножом, я буду робити, намазувати смужечки свої. Добре, зараз я намажу і включуся. Ну, ви зрозуміли, да, чому вона сказала, що в мене алергія? Тому що вона не вміла користуватися цим ножем для риби. Тому і я не вмію користуватися цим ножем для риби. Ви знаєте, мені здається, навіть цим ножем незручно користуватися ним. Ну, не знаю, може, якщо хтось вміє, то вміє, для нього може зручно, а для мене не знаю, може незручно. Хоча є така приказка, ну, добре, може хтось дивиться з маленьких, не буду говорити. Так, ось так намазуємо всі смужки гарненько, красивенько, руки чисті, помив свяченою водичкою, роблю для себе. Хоча в інтернеті, на ютубі це все можна знайти. Знаєте, якщо дуже захотіти, можна в космос улететь, ось так. Ну, хоча, мабуть, може, ще мені не потрібно, і тому я з тим не стикався. Пишіть, хто вміє користуватися ножем для риби. Скільки в нас таких є. Дуже цікаво. Так. Може, хтось вже здогадався, що це таке буде. Може, хтось знає цю закуску. Теж цікаво. От напишіть, хто здогадався вже, до половини рецепта я дійшов, то буду теж вам дуже вдячний. Хоча, не знаю, я перший раз таку закуску бачу, вона мені дуже сподобалась, вона надто красиво дуже виглядає. І як для мене, на мій смак, мені вона дуже буде до вподоби, як то кажуть, до мого смаку. Тому що завжди їсти, знаєте, хліб з тим сиром намасте, якби не дуже завжди, ну, проїдається. А ось це щось таке новинка, і я думаю, ну, знаєте, намастити просто лаваш. Звичайно, би я міг просто намастити лаваш для себе вдома і так поїсти, то да. Але ви просили відео, яке було нещодавно «Гнізда». Да? Віталік, якщо щось таке цікаве, щось готуєш, то, звичайно, зніми нам відео, познімай. І я вирішив, думаю, а чого б ні, може комусь буде цікаво, то хай буде. Хай буде. Так, хай буде. Добре, зараз сідемо, що, і зустрінемось з вами. Чудово. Поки що це в сторону. Так, тепер нам потрібна буде дощечка. Беремо саме смачне. Я взяв таку нарізну, тому що мені потрібно було тонко, щоб вона була нарізна. Я дуже тонко не вмію різати. Ви, якщо вмієте тоненько нарізати, то можете, звичайно, взяти, як вам вигідніше. Ось, тому мені прийшлося взяти ВТБ вже нарізану ковбаску. Так, добре. Ось так виглядає ковбаска, бачите? Так, осторожно. Обережно. І будемо з вами зараз кожне колечко прорізати навпіл. Ось так. Всі колечка прорізаємо навпіл. Тобто на одну смужку нам буде потрібно, ну, дивіться, як ви там вже захочете. Зараз я покажу, що ми будемо робити далі. Так, вам видно, да? Беремо смужку нашу, вставляємо ковбаску, так, щоб вона виглядала трошки вище за смужку. Ось так. Бачите. Тепер беремо, зелень можна тут вже хто яку бере. У мене є шпинат, я взяв те, що було. Беремо шпинат, да? В моєму випадку шпинатик.
Ось так, навіть якщо такі от є кусочки, відрізаємо і ставимо ось цим боком, ось цим красивим боком туди. І ось так викладаємо. Навіть якщо є малесенькі і малюпусінькі теж ставимо. І гарно закручуємо, не дуже так впритик, робимо його таким грубеньким, ось таким грубесеньким, щоб він дуже гарно виглядав. Бачите? І в нас виходить ось така красива квіточка. Зараз я накручую і покажу, що в мене вийшло. Ще раз, хто не запам'ятав, щоб вам не листати. Беремо лавашик, розрізаємо пополам ковбаску, тонко нарізану. Знову ставимо, щоб ковбаска виглядала. Да? Бачите, да? Хаотично можна ставити зеленушку. Хаотично робимо. Навіть можна так. Відриваємо оці хвостики, пиптики. Можна навіть поставити не три, а можна поставити чотири. Як я казав, лицем, да, туди. Не до нас лицем, а лицем до зрителів. І красиво закриваємо. Так, чому я не можу підняти? Закриваємо не впритик, а робимо такі грубенькі. Ось так, красивенько, красивенько. Все. Так, це роблю я останній. І зараз покажу, як в мене вийшло. І хочу вам сказати, ще буде бонус відео. Одне ж не цікаво. Ще буде ще одна така цікава закуска. Теж хочу вам сказати, що я її вже робив на своєму каналі, а тільки в Ірпені. Дуже давно. І вона мені теж дуже-дуже сподобалася. Тому я повторю для вас. Може хтось буде бачити в перший раз. Тому буде, кажуть, бонус. Так. Тільки нам вже потрібне буде трошки інакші інгредієнти. І замість лаваша в нас буде піта. От така вкуснота в мене получилася. До речі, в мене попало світло на кухні. Я думав, не стало світла, а це перегоріла лампочка. І зараз буде друге відео. Я думаю, теж вам буде цікаво. Кому цікаво, ставте ваші пальці за мої старання для вас. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну, як вам така смакота? Так, дійсно, лампочка перегоріла, треба буде поміняти. Ну, сподіваюся, вам добре видно. Так, будемо робити ще одну вкусняшку. Шинку рублену. А що ж світло в мене мерехтить на лампі? Взяв шинку рублену, теж по оцінці. Три рази була переоцінена. Раз, два, три. Так, три рази була переоцінена. Якщо у вас є теж будь-яка інша ковбаска, там шинка, можете брати. Це буде ще круто. Я маю те, що маю. Стараюсь брати по оцінці, як хтось там мені написав, дуже мудро написав. Зекономлені гроші, зароблені гроші. Молодці. Старайтесь економити. Завжди ходіть на чарівну поличку ВТБ. Це буде дуже-дуже мудро. Я не пам'ятаю, скільки я заплатив за цю ковбаску, але хочу вам сказати, що я завжди кажу, що Добров досить дуже смачна ковбаска. На каналі в мене не буде досить таких, знаєте, супер страв таких. Може хтось чекає щось таке надзвичайне. Самі звичайні я готую для себе. Так, поки що можна в сторону. Це те, що мені потрібно було. І беремо мексиканську піту. А ви ж бачили, да? Я брав в цьому ВТБ. До речі, вона польська. 590. Зараз по акції вона по 19, здається, гривень. Так, де мої манікюрні ножиці? Я їх вже заховав, так. Манікюрними ножицями відрізаємо. Так. Поки що на одній я вам покажу. А потім решту все буду доробляти. Так, дивіться. Так, знову ж мені потрібно мої манікюрні ножиці. Нам потрібно буде розрізати нашу піту ось так. Щось у мене така крива з усіх сторін. Не можу побачити, де середина. Беремо посерединці і розрізаємо до серединки. Бачите? Ось так от. До серединки ми розрізали. Все. Ось так. Беремо з вами соус. Соус може будь-який. Тут вже на ваш смак. Може бути майонез.
беремо приправи. Я навіть не знаю, які приправи взяти. У мене їх тут дуже багато. Знаєте, от які хочете, такі можете собі посипати. А в мене моя улюблена приправа, якщо вона не закінчилась, може і вона закінчилася. Ось вона. Дуже люблю цю приправу. А мені здається, що була відкрита. Ну, гаразд, зараз пошукаю. Або ось цю, солодка паприка. Це теж піде, це теж може бути, тому я беру солодку паприку. Все. Все добре, хай буде солодка паприка. А ви, може, там, яка вам подобається? Так, добре. Беремо нашу ложечку, саму малесеньку. І одну частинку змащуємо. Ось цю саму крайню. Соусом, який ви можете самі приготувати. Можете взяти кетчуп, це вже на ваш розсуд, на ваш смак. Буде дуже смакувати вже готовий соус. Ну, у мене кетчуп, самий звичайний кетчуп. Трішки додаю паприки. Паприка, солодка паприка. Дуже недавно для себе відкрив, дуже вона мені подобається. Ось так змішуємо. Все. Тепер посипаємо цю частину сиром. Тільки беріть, звичайно ж, хороший сир, не беріть сирний продукт. Сиром буде набагато смачніше. Цю частину ми кладемо нарізану ковбаску чи шинку. Ось так. І сюди кладемо щось з овочів. У мене буде помідірка. Друзі, помідірки в АТБшці коштують 78 гривень за кілограмчик. Тому що то це мені три помідорки виходить на цілий кілограм. Так, добре. Всього одна пластиночка нам підійде. Так, беремо. Не досить таку грубеньку і не досить таку тонесеньку, і сюди кладемо. Добре, і так як в мене лишився ще шпинат, я можу сюди покласти шпинат. Я думаю, це теж буде досить смачно. Можна ще додати. Шпинату ніколи не буде забагато. Все, а тепер нам треба акуратно завернути. Так, сподіваюся, мене вийде завернути це все, тому що я дуже давно це не робив. Ось так. І розігріваємо сковородку гриль. Ось такі конвертики у нас мають вийти. Зараз я зроблю решта. І на сковорідку відправляємо. Так, масла нам не потрібно давати на сковородку. А на сковорідку, якщо у вас сковорода гриль, це дуже-дуже добре. Просто по декілька хвилин з одної і з другої сторони. До речі, я вам скажу, що можна брати таке навіть на роботу. Таку смакоту. Ну, мені принаймні смачно. Так, ось так. Ось. Приємного апетиту, дякую за перегляди, залишайте коментарі. На все добре вам!